Хоч від Мукачева до села Тростяниця всього якихось 30 кілометрів, однак, щоб їх подолати, потрібно запастись терпінням. Ось так виглядають останні 10 кілометрів шляху. Починаючи від Визниці, дороги тут фактично немає. Дорога погано починає з Визниці до самої Тростяниці, якої немає, ну, практично, що її немає. Проблема то, що от дороги, на роботуся не можеш добрати, автобус не хоче їхати, скоро 2 години, мінімум 2 години йде. Скорше не може прийти, хліб не хочуть у магазин довозити, тому що застана дороги. Самому селі дороги не кращі. Про асфальтове покриття жителі села можуть лише мріяти. Тутешні кажуть, вони фактично відрізані від цивілізації. Автобуси їздять рідко, а автівки після кожної поїздки за межі села потрібно відразу давати на ремонт. Ідеш у город раз у місяць, бо треба щось скупитися, серце ножом, кров'ю обливається, як то та машина, колеса потратити може. Після того єдної поїздки в город треба ставати на ремонт, машину ремонтувати і гроші викидати. Дороги погані, молодь не може поїхати нікуди на роботу, розумієте, жити якось треба. Роботу сидять без роботи, якби дорогу зробили, так хоч би вже автобуси їздили, легше було б. Сюди приїхала у 2002 році. Дорога, яка була у 2002 році, така є і зараз. В той час ще якийсь ходив в село автобус, але зараз вже він не хоче йти, тому що дороги немає. В нас тут строїться база віддиху, але ніхто їхати не хоче, тому що дороги немає. Спрушні ями, ремонтом ніхто не займається і ніколи ним ще не займав. Надія на те, що автошлях приведуть до ладу, з'явилась у 2018-му. За кошти від дорожнього експерименту планували відремонтувати понад 20 кілометрів автошляху Кольчино-Пузняківці. За проектом вартість робіт складала майже 47 мільйонів гривень. Однак раділи місцеві недовго. Через перебої з фінансуванням та відсутність залізничних вагонів для доставки витратних матеріалів, підрядник встиг відремонтувати лише кілька кілометрів. На думку тутешніх, було б чудово, якби Тростяницю можна було сполучити з селом Тур'я-Пасіка. Тоді б з'явилась хоч якась надія на розвиток. Якщо навпростець, то 7 кілометрів. Там вже Перечинське, район Тур'я-Пасіка, село. І люди б могли на роботу їздити, і автобуси, які б приїжджали з якихось підприємств, возили. А так ніхто нікуди не йде. Молодежі роботу зовсім немає в селі. Та поки сподіватися людям доводиться лише на самих себе. Хтось поїхав на заробітки, хтось виживає завдяки веденню домашнього господарства. Хто на заробітки, хто з пенсії живе. Молодежі та й все. Ну так є господарство, бо мусить бути, бо інше не виживеш. Коровка, свиня, кури, та й то господарство маєш. Та й все, бо то інакше не виживеш. Там садиться картошка, такої посадиш мало весну, та й все. Їжджають люди, а як? А що робити тут? Тут немає роботи. Ще раніше колгоспи були, в лісничестві там робота була, все, а зараз уже нема. Ну то з чим займаємося? Корові, свині, кури, кози. То чим займаєшся? Щось мусить бути в селові. Так жити не будеш без нічого. Молодежі роботу зовсім немає в селі. Літом ягоди, гриби, якщо є, то таким займаються, собирають. А так зимою зовсім всі по домам. Якщо батько, дідусі з бабусею не мали пенсії, то молодіж би і не вижила. Ще одна проблема, з якою змушені жити місцеві – відсутність мобільного зв'язку. Зв'язку зовсім немає. Щоб десь, якщо там, не дай Бог, якийсь случай скору визвати, то немає. То треба ходити вулицю і десь шукати його, бо так зв'язку зовсім немає. Жити в таких умовах готові далеко не всі. Молодь шукає можливість кудись виїхати. Залишаються лише ті, хто вкорінився у цій землі. Без зв'язку, без доріг і поки що без перспектив. За останні 10 років кількість населення села Тростяниця зменшилась майже вдвічі. Зараз тут проживає приблизно 100 людей, та й ті переважно пенсійного віку. 64 будинки з тих 64-30, не знаю, це є жилих. Є початкова школа до 4 класу, у школі учаться 4 дітей. Є медпункт, є магазин. Надія на розвиток у місцевих з'явилась, коли більше 10 років тому на околиці населеного пункту почали будувати курортну базу. Однак будівництво згодом зупинили. Якусь курортну базу хочуть, вже 12 років вже почали будувати, ну, перспективи немає, дороги немає, не знаю, що з того буде там. Тож поки село так і залишається без перспектив. Коли ситуація зміниться, та чи зміниться вона взагалі, поки питання відкрите. Все, чого хочуть місцеві найбільше, щоб їх населений пункт не зник з мапи Закарпаття.